Скандал в одній з лікарень Рівного. Там жінці після операції перелили не ту групу крові. Замість другої плюс ввели третю мінус. Про це нашій редакції повідомили рідні пацієнтки. До цього, стверджують, жінка була абсолютно здорова, а тепер вона має інвалідність. Інцидент цей стався ще у вересні 22-го року. За цей час призначили чимало службових розслідувань. Справою зайнялася і поліція. Докладніше розкаже Сніжана Сидорук. Чогось мені капали третю мінус? У мене ж друга плюс. Тетяна Кривчук потрапила до лікарні у вересні 22-го. Раптово почав крепко боліти живіт. Зробили УЗІ, тоді сказали, що, що в мене кров в животі набирається. Тетяну прооперували, а після цього пацієнтці призначили переливання крові. На цьому мішечку пише третя мінус. І я зразу кажу цій медсестрі, що це не моя кров. І вона швидко підбігла до мене, швидко виключила те все і побігла, принесла мою історію, листок назначення. І мені показала, що ні, що в тебе третя мінус. І голова боліла, і тушніло. Ну, коротше, все тіло боліло. Жінка згадує, їй влили 800 грамів крові та стільки само плазми, а за день виписали. І вже вдома Тетяна відчула, що їй знову зле. У мене була висока температура, вона не збивалася. О, те саме, голова боліла, діарея була, все тіло боліло, я просто сили нема. Сімейний лікар терміново направив знову у медзаклад, адже показники крові вийшли за всі норми. Тетяну на два тижні поклали у відділення детоксикації тієї самої лікарні, де їй переливали кров. У мене сильно нирки постраждали, у мене гостра ниркова недостатність. Діагноз був поставлений – нирки, печінка, серце, взагалі весь організм, кров вже скрізь порозносила. Тепер жінка має інвалідність. Рідні підозрюють, що Тетяні влили не ту кров. Проте у медзакладі такий факт заперечують. Водночас заявляють, лікарку, яка призначала переливання, усунено з посади. З точки зору протоколу ведення пацієнтки даної, там помилок немає. Подробиці не можу сказати, яка там була визначена і яку переливали, не маю документації при собі. Замість другої плюс можна було вливати третю мінус чи як? Ні, таке не допускається. Спілкуватися з журналістами медик, що переливала кров, відмовилася. Перевірку проводила клініко-експертна комісія Департаменту охорони здоров'я. Була побічна реакція на переливання крові. Причинно-наслідкового зв'язку між погіршенням стану здоров'я і переливанням крові не встановлено. Лікар вливав ту кров, яку визначила лабораторія. Сумісність крові, яку провели, підтверджено. Але від чого тоді такий потужний побічний ефект? Щоб добитися справедливого розслідування, родина Тетяни замовила незалежну експертизу. Ми їздили в Київ, в інститут крові, щоб точно визначити, яка група крові. Так, і в мене є довідка, документ про те, що в мене моя група крові друга плюс. В епікризі написано чітко, що мені переливали кров, третю мінус. Зробили аналіз і поставили заклідогематолога до лікаря. І вона поставила діагноз, сказала, що якщо ти вродився з другою плюс чи першою, то так воно є. А у вас наразі є друга плюс, ніяка не третя. І те, що ви вижили, це феномен. Уже майже рік розслідування веде і поліція. До правоохоронців звернулася сама потерпіла. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України. Поліцейські вилучили необхідні медичні документи, які стосувалися лікування жінки. Наразі призначено комісійну судову медичну експертизу. А разом з тим рідні Тетяни пішли до суду, позиваються до лікарні. Згадувати те, що сталося, боляче, але сім'я прагне справедливості. І щоб такого далі не повторялося, треба його, те діло, щоб воно було розслідувано належним певним чином. І було все ж таки, я не кровожадний, але воно було, щоб воно було покарано. І болюче, що вже... Якось хочеться весь час забути і жити нормальним життям. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».